Мої вітання у прямому ефірі випуск новин у студії Віталій Лисенко. Начальник обласної поліції Віталій Глуховер'я пішов із посади. Відповідний рапорт він подав до голови Нацполіції Сергія Князєва. Той, у свою чергу, його задовольнив. Нагадаю, у Державному бюро розслідувань триває досудове розслідування. 27 липня у відомстві зареєстрували кримінальне провадження за фактом можливого перевищення службових повноважень начальника головного управління Нацполіції в області Віталія Глуховер'я. Водночас службове розслідування за фактом тих подій, розпочати наказом Арсена Авакова, воно триває, воно буде проведено найстисніші терміни, всебічно, об'єктивно. Всі висновки, матеріали будуть передані до Державного бюро розслідування для прийняття подальших рішень. Нагадаємо, у Державному бюро розслідувань 27 липня відкрили кримінальне провадження і наразі триває досудове розслідування. Досудове розслідування у даному кримінальному провадженні розпочати за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України. Це перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу, що супроводжувалось насильством або погрозою застосування насильства. У разі доведення вини правоохоронцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років. 27 липня в соціальних мережах з'явилось відео з камери патрульного, датоване 12 вересня 2018 року. На ньому поліцейський зупинив машину через правопорушення, водій якої не зупинився на знак «Стоп». Чоловік відмовився визнавати порушення, патрульним сказав, що працює на Віталія Глуховер'ю. Через певний час прибули бійці спецпідрозділу «Корт», які затримали патрульних та відвезли на розмову з начальником. Поліція! Не двигатися, в машині, швидко, в машині. В машині, тихо! Наступного дня, після того, як відео з'явилось в інтернеті, президент України Володимир Зеленський опублікував пост на своїй сторінці в Фейсбуці, у якій вимагає Арсена Авакова звільнити Віталія Глуховер'ю з посади. Я вимагаю від міністра внутрішніх справ пана Арсена Авакова негайного звільнення громадянина Глуховер'ї з займаної посади, а від голови ДБР пана Романа Труби чекаю швидкого та безкомпромісного розслідування за оприлюдненими фактами. Отримати коментар у Віталія Глуховері нам не вдалося. На своїй сторінці у Фейсбуці він виклав наступний пост. Я готовий надати будь-яку інформацію для проведення об'єктивного розслідування цього інциденту. Коли це сталося особисто, вислухав сторони конфлікту та був готовий для прийняття рішення про притягнення до відповідальності винного. Однак мене запевнили про вирішення конфлікту. Наразі надам свідчення та пояснення по цій справі слідчим. Голова Нацполіції призначив виконувачем обов'язків керівника поліції в області Артема Васицького. Він обіймає посаду заступника начальника головного управління, начальника кримінальної поліції. На цій посаді 42-річний полковник поліції несе службу з 2017 року. До цього проходив службу у підрозділах карного розшуку на прифронтовій Донеччині. Має 23 роки досвіду оперативної роботи. У декларації за 2018 рік він задекларував дві квартири та понад 220 тисяч заробітної плати. У Дніпрі на центральному мосту з'явилася велодоріжка. Червона лінія простягається вздовж велопішохідної частини мосту, поки на ній немає розмітки. Рух по доріжці відкриють разом із завершенням реконструкції мосту 14 вересня. Із закриттям автомобільного руху через центральний міст все більше дніпрян почали ходити на лівий берег пішки або на велосипедах. Нещодавно на велопішохідній частині мосту нанесли червону розмітку велодоріжки. Я ось їхав з лівого на правий берег, і як бачите, багато людей так їдуть. Треба велодоріжки зробити з обох боків мосту, бо зараз тільки одна робиться, і то вона ще не відкрита. Доводиться зараз людей об'їжджати по проїжджій частині, по пішохідній зоні. І це трохи незручно. Якщо буде на двох частинах мосту, я думаю, це буде те, що треба. За словами велосипедиста Максима Косікова, велодоріжка через міст необхідна. Хлопець каже, що велоінфраструктура у Дніпрі знаходиться на початковому етапі розвитку. У нас в місті є велодень, присвячений приверненню уваги до проблем велосипедистів. Йому вже, якщо я не помиляюсь, виповнилось близько 20 років. А це перша нормальна велодоріжка. Тому які можуть бути питання? За словами заступника міського голови, велодоріжка та її розмір передбачені проєктом мосту. Смотрите, мы на 1,5 метра расширили, вынесли дорожки, то есть, если вы знаете, дорожки раньше были вообще гораздо пуше.
сегодняшний день не представляется возможным сделать велодорожку шире. Мы вынесли ее максимально, сколько это позволял конструктив моста и сколько это позволяли дополнительные нагрузки на вынос самой этой площадки. Если вы видите, на 1,5 метра расширили, мы вынесли ее за пределы моста. Это было смотрено проект. Шире не получается никак и не получится никогда. Нагадаємо, що за державними будівельними нормами з 1 серпня 2018 року ввели обов'язкове проєктування велосипедних доріжок та смуг при новому будівництві та реконструкції доріг. Богдан Дзвоник, Павло Черненко, ЮА Дніпро. У Дніпрі планують створити патрулі із Нацгвардії та поліції, які діятимуть на території спальних районів міста. Сьогодні у Дніпровській міській раді відбулося засідання робочої групи щодо електронної петиції стосовно цього проєкту. Раїса Фоменко мешкає у будинку на житловому масиві Тополя близько 40 років. І жінка вважає, що посилене патрулювання необхідне, бо патрульні з'являються рідко. А зараз може правильно нагріти раз у місяць, може і раз у місяць не їздять. Дуже рідко. Дай так, щоб проїхали, щоб ти бачив їх. Інша місцева мешканка Наталя Галай також вважає, що мікрорайон повинні посилено патрулювати поліцейські. За словами жінки, поблизу її будинку після 9-ї вечора часто збираються галасливі компанії. Потрібно краще патрулювати. О 9 годині вечора тут вже так збирається така молодіж, що не хотілося б попадати. А буває так, що йдеш о 9 годині вечора, то швидко, щоб не то. Отам у нас є така труба. На трубі вони до 3 годин ночі збираються. Володимир Зайцев вважає, що крім посиленого патрулювання, для безпеки жителів потрібно прибрати наливайкань. Да, надо і так потрібно. І потрібно прибирати осередки цієї криміногенної обстановки. Он пиво, дитячий майданчик, і одразу пиво, горілка, ломбартон. Подивіться на зупинці. А там повинна була бути зупинка громадського транспорту. Петицію розглянуть на черговій сесії міськради, коли розроблять план патрулювання районів міста. Ми на виконання цієї петиції можемо винести це рішення на наступну сесію обов'язково і прийняти звернення міської ради до керівників Національної поліції Дніпровської області і до керівництва Національної гвардії з проханням, щоб вони організували патрулювання певних міст або спальних районів нашого міста відповідно там до графіку. Андрій Фетченко, Віктор Якушин, ЮА Дніпро. Спостерігач громадянської мережі «Опора» Денис Давидов звернувся до суду із позовом щодо бездіяльності слідчого. 22 липня під час засідання окружної виборчої комісії Соборної райради Денис, як офіційний спостерігач, побачив, що у холі, за його словами, сидять члени комісії та переписують протоколи. Чоловік на телефон зафіксував порушення, на що, за його словами, голова дільниці забрав телефон та вдарив по нозі позивача. Один з голів ДВК в цьому окрузі добіжав до мене, вдарив мене ногою і вихопив у мене з рук телефон, коли я його знімав. Я звернувся з заявою до поліції про ознаки кримінального правопорушення. У мене заяву прийняли, але протягом 24 годин не повідомили про включення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тому я змушений був звернутися до суду, щоб поліція Соборного району виконала свої обов'язки і почала розслідування заяви за фактом перешкоджання діяльності офіційного спостерігача. Сьогодні відбулося судове засідання. Суддя за результатами розгляду винесе відповідне судове рішення. Однак, як показує моя практика як адвоката, такі скарги у більшості випадків вони задовольняються. Тому будемо відслідковувати цей процес і після отримання відповідної ухвали судового рішення за результатами розгляду скарги ми повідомимо додатково про результати. На цьому випуск завершено. Більше інформації ви можете знайти на нашому сайті. Його адреса зараз на ваших екранах, а також на нашій сторінці у Фейсбуці. Побачимося у наступних випусках.